Ми за те, щоб перемовини були в декількох форматах. Ми підтверджуємо готовність до нормандського формату. Про це ми сьогодні говорили з президентом Французької Республіки. Також сьогодні була окрема зустріч з канцлером Німеччини. Я знайомився з канцлером Шольцем. І ми втрьох розмовляли. Три країни, три лідери нормандського формату. Розмовляли про конкретні деталі, кроки щодо зустрічі в нормандському форматі. В принципі, маємо спільну позицію, розглядаємо можливість цієї дуже важливої зустрічі. So the security issues were discussed at large, and the escalation on the border of Ukraine and Russian Federation, five options of possible response to this escalation were discussed, but we as Ukraine, we have only one way of responding to this, as we did in 2014. Since that year, we have had war going on our territory. But I would like to say that Ukraine is still adherent to the peaceful process. We would like to see the peaceful resolution, and this is what we have discussed in the trilateral format with the Chancellor of Germany and the President of France, the possible re-engagement in the Normandy 4, and this basically was the main topic of our discussion. We have planned some steps to make it happen. Щодо санкційної політики, скажу відверто, деякі держави, деякі лідери пропонують формат реагування на ймовірну ескалацію після ймовірної ескалації з боку Російської Федерації і запровадити потужну санкційну політику. Тут мені здається, що ми змогли пояснити нашим європейським колегам, що санкційна політика після вже нікого, чесно кажучи, не дуже цікавить. Нашу державу цікавить потужна санкційна політика до ймовірної ескалації, і тоді, мені здається, ймовірної ескалації може і не буде. Саме такі відносини, попереджаючи такі небезпечні кроки, можуть дійсно зупинити той військовий конфлікт на сході нашої держави, який відбувається 8 років. We have also discussed the sanctions, and several countries expressed their attitude and their decisiveness to apply sanctions. What we emphasized is that for us it is important to have sanctions applied before rather than after the conflict would happen. Because if they are applied after the conflict would happen, this would basically make them meaningless. And we have the war going on for 8 years. We understand that only if the sanctions are applied prior to the armed conflict, they could become a prevention mechanism for any possible escalation. Ще раз можу підкреслити, що Україна готова до будь-якого формату перемовин з Російською Федерацією щодо врегулювання цього процесу. Ми про це говоримо відкрито і вже не перший раз. Потрібно таке ж бажання зупинити війну і з боку Російської Федерації. До речі, сьогодні, мені здається, був один дуже важливий історичний теплий момент. Ми привітали колег з Азербайджану і Арменії. Сьогодні дійсно атмосфера їх діалогу була достатньо позитивна, і це приємно бачити, а також приємно знати, що в цьому є велике досягнення з боку Європейського Союзу, особисто з боку Шарля Мішеля. Я хочу привітати і лідерів, і Шарля Мішеля. І віримо, що колись так буде і у війні між Україною і Росією, між нашими державами. There is willingness on Ukrainian side to have negotiations in any possible format. We are open to negotiations. What we are lacking is the willingness on the other side, on the Russian side, to engage in any kind of format or negotiations with us. And by the way, today we have a very fruitful and warm meeting with the president of Azerbaijan, and I would like to congratulate the leadership
of EU and Charles Michel in particular for having played such an important role in resolving the situation with Azerbaijan. And I do hope that the similar achievement will also happen vis-à-vis Ukraine and Russia war. Дуже дякую. Я можу йти? Будь ласка, будь ласка. А, будь ласка. Скажіть, будь ласка, ви говорили із партнерами по нормандському формату, що Україна за мирне врегулювання конфлікту в будь-якому разі. Скажіть, які існують механізми, щоб Росію посадити за цей стіл переговорів, щоб відновився формат нормандської спілки? І ви сказали партнерам також про те, що після того, якщо Росія вже вторгнеться до України, санкції нікому не потрібні. Як відреагували західні партнери? Чи готові вони зробити якісь кроки на вибори? Дякую вам за запитання. Щодо другої частини вашого запитання, я думаю, що вони... Я був достатньо наполегливим, і мені здається, ті факти, які я доводив, вони спрацювали. Мені так здається. Подивимось на результат. Що стосується першої частини, щодо нормандської зустрічі, вона ж повинна бути не саміт заради саміту, не зустріч заради зустрічі. Тим більше, що йдеться мова про безпекову ситуацію в нашій державі. І тим більше, що ми хочемо врегулювати декілька важливих. Найважливіше питання на сьогодні, мені так здається, це відкриття КПВВ. Я не хочу говорити про ділянки розмінування, тощо. Це вже також важливі, але більш технічні. Там питання, тому що там суперечливості немає. Тому саме це повинні довести лідери нормандського формату до Російської Федерації. І результатом цього повинна бути зустріч в нормандському форматі, якщо Росія дійсно зацікавлена в регулюванні цього питання. Дякую. А ви можна всім перекладати, якщо можна. Russia's obligations. The United States and your Western partners are playing Putin's dukkha. It makes it seem as if Ukraine is not meeting its obligations and that it will demand things, pressure you to do things that could lead to political instability in the country. Minsk has failed so far. The Normandy process has failed so far. Again, what do you see happening differently that makes it clear what needs to go forward for Minsk to succeed? Багато експертів кажуть, що якщо продовжувати підкреслювати зобов'язання України стосовно нормандського формату і те, що вона повинна їх виконувати, при цьому не наголошуючи на тому, що повинна зробити Росія, як це може здатися, відбувається зараз з боку Байдена, то це, в принципі, неправильно по відношенню до України, тому що це і замикає якби в глухий кут. Ми розуміємо, що нормандський формат зараз не працює. І як ви бачите подальший розвиток? Яким чином ви бачите врегулювання цієї ситуації? Я скажу вам чесно, я в принципі правильного відношення до України з початку війни не бачу. Я тоді був не президентом України, а був звичайним громадянином своєї держави. Була дійсно санкційна допомога спочатку. Була дійсно таке, знаєте, чесне європейське сусідство і підтримка. Ніхто з деяких європейських держав не думав про бізнес, про свій ВВП, не думав, що відбувається з економікою держави, своєї держави. Але вони думали, перш за все, про безпеку в Україні. Чому? Не тому, що всі держави є патріотами України. І так не має бути. Вони мають бути патріотами своїх держав. Але вони точно знають, якщо буде порушено суверенітет нашої держави, якщо, не дай Боже, впаде наша армія, слава Богу, що вона сильна, завдяки їй, в принципі, у нас залишилась держава. Я так вважаю. Але вони знають, якщо впаде наша армія, то впадуть і їх кордони. Принаймні, така ймовірність є. Тому,
Тому нас підтримували багато європейських держав, я їм вдячний. Але коли я їм дякую, в принципі, вони повинні знати, що вони захищали не тільки нас, вони захищали, перш за все, свій народ, який може бути в небезпеці. Це, мені здається, дуже важливий момент. Тепер, що стосується Нормандії. Працює вона чи не працює, залежить тільки від результату. На жаль, якщо б це залежало тільки від України, вона б працювала частіше і результативніше. Сьогодні Норманді працює від наполегливості Франції і Німеччини і від бажання, через цю наполегливість, від бажання Російської Федерації. Це чиста правда. Тому ми працюємо над паралельними речами, над паралельними кроками. Я ще раз хочу підтвердити, я радий, що Сполучені Штати Америки сьогодні хочуть грати ту чи іншу роль. Я б хотів, щоб вони грали одну з головних, а не епізодичних ролей, да, в цьому мирному врегулюванні. Якщо складно долучитись до нормандського формату, і може це і неправильно, ми можемо йти паралельним треком. Ми готові до самітів трьохсторонніх, але не можна без України вирішуватись щось про Україну. Ми про це детально говорили із президентом Сполучених Штатів. Я дуже хочу вірити все, що він мені говорить, що у нього дуже пряма була прозора промова і прозорий діалог зі мною. Я дуже вірю, що все, що він зі мною обговорював, він те саме робив із президентом Російської Федерації, що ніяких тіньових речей в перемовинах між Сполученими Штатами Америки і Росією немає, що нічого немає за спиною України. Це для нас дуже важливо. І ми на це будемо публічно реагувати, якщо тут секретів немає, тому що публічність для України на сьогодні – це найпотужніша зброя. Якщо ми будемо знати ту чи іншу інформацію, ми обов'язково про це публічно будемо говорити. Ми трошки про Укрінформ. Зараз наші партнери західні все частіше говорять про реалізацію мінських домовленостей. І, зокрема, чи відчували ви певний тиск з їх боку, щоб Україна пристала на позицію саме Російської Федерації? Тобто проведення виборів до того, як буде завершена деокупація території. І друге питання, якщо я можу. Яким чином можна здійснювати моніторинг виконання мінських домовленостей, якщо навіть місію ОБСЄ не допускають на територію ОРДЛО? Без ОБСЄ неможливо. Ви праві 100%. У мене така сама думка. Що стосується тиску з боку Сполучених Штатів Америки, я не відчував, це правда. Це в мене як дежавю. Мене запитували тоді про інші речі, коли був президентом Трамп. Чи відчував я тиск? Я, знаєте, як... Да. А зараз і інший президент, і знов таке саме питання щодо тиску. Тиску не відчуваю. Якщо буде, обов'язково скажу. Бо з тиском дуже небезпечно жити. Ви ж знаєте, тиск треба збивати. Та, пожалуйста. Ну, по-німецьки говорять з нами, ти ж слышиш? Пожалуйста. Можна один короткий вопрос. Какие санкції ви хотіли б увидеть? І як ви розцінюєте заявлення нового канцлера Шольца, який сьогодні сказав нашому Бундестагу, що він хоче відкрити окно діалогу з Путіним? Ну, во-первых, мені кажется, достаточно холодно. Чтобы вот так вот открывать окна, мне кажется, нужно точно понимать, что там за окнами. Вот. Если канцлер спросил бы меня, мы-то давно соседи, и хорошо знаем друг друга с коллегами из Российской Федерации, мы бы ему сказали, что там сначала надо выяснить, что там, снег, дождь, рады ли тебе. Но, с другой стороны, это суверенное право Германии вести свои идеологии, особенно экономические вопросы. Что касается, допустим, экономики и санкций, да, вот так как бы я объединю ваши тезисы в нашу реакцию. Мы сегодня говорили с канцлером Шольцем по поводу Северного потока.
Я считаю, что это не санкции, это вот сильный шаг, чтобы этот вопрос, а вопрос безопасности в нашем случае, вопрос безопасности, и я даже не говорю про энергетическую безопасность Украины, Европы и так далее. Это, в принципе, серьезнейший инструмент для разговора с Российской Федерацией. И я считаю, очень справедливый инструмент, который сегодня находится, в принципе, я считаю, в руках некоторых лидеров Европы, где канцлер Шольц играет активную, одну из важных ролей. Я бы благодаря такому инструменту, мы с ним говорили, мог бы, мне кажется, организовать встречу с президентом России, где какие-то подвижки в выполнении того самого Минска или другие шаги для окончание военного конфликта на востоке нашей страны могли бы быть решены. Я не уверен, что... Но это же его право, опять же. Я не уверен, что он меня там услышит. Ну, по крайней мере, он меня слышал. И, по крайней мере, мы точно всегда открыты. Вот наши окна и двери Украины всегда были открыты для наших партнеров из Германии. Спасибо. І вас тут розуміють. Я, по-перше, я ще не залишаю. First of all, I'm not leaving Brussels yet. Мені буде декілька зустрічей. Мені здається, що в Брюсселі нас точно чують. Для нас це вже немає. Thank you in Brussels, and that means a lot. Thank you so much. Ми продовжуємо ефір оновленого каналу «Рада» і щойно